Подорож тротуаром по вулиці Кравченка. Вулиця генерала Кравченка. Цей тротуар створило ТОВ ВК «Алькасар» за 790 тисяч 715 гривень. Дуже охайний, гарненький тротуарчик, здовж якого висаджено також гарненькі деревця. Зараз ми будемо розминатися з пішоходом. Добре. Так. Дуже інклюзивний тротуарчик получився. Тут зроблено спуски для під'їзду в двори. Зручно. Єдина тільки ширина тротуару не дає шансу розминутися з дитячою коляскою так, щоб не зійти з тротуару. Ну, практично так. І тротуар закінчується на перехресті вулиця Кравченка з вулицею Паланського. А далі починається капітально зремонтована дорога за, зараз згадаю, 3 мільйони. Перехід на вулиці Кравченка. Вліво подивилось. Дійшли до середини, подивилися праворуч. І поруч, праворуч. Перейшли. І пішли тротуаром. Ну, ви поняли. Персональний перехід. Вулиця Кравченка. Яку ремонтував Дорбуд сервіс. Вулиця Кравченка, яку ремонтував Дорбуд сервіс за 3 мільйони. Там позаду лишилась калюжа і лапка. Кажуть, що вона вбита. Нормальна дорога. А ні. Ось тут є латка. Тут чорті що виб'ється за зиму латка. Незважаючи на таку якість робіт, Дорбуд сервіс продовжує працювати в ставищі. На постійній основі. Ще одна латка. Це називається капітальний ремонт дороги з латками. Фірмова фішка. Не кожна фірма виконує такі роботи.
Ось тут ремонт закінчується. Починається. На цю ділянку селищна рада вже замовила проєкт поточного ремонту. За 5 тисяч ВКБ Білоцерківський, пардон, Білоцерківський ВКБ. Зато новий знак.